Двоє полонених Росією українських моряків отримали перші офіцерські звання. Курсанти Одеської морської академії Богдан Головаш і Владислав Костишин заочно стали лейтенантами. Нині хлопців разом із ще 22 українськими моряками незаконно утримують у московському СІЗО Лефортово. Російські окупанти захопили їх у полон у районі Керченської протоки у листопаді минулого року. У неволі Богдан Головаш і Владислав Костишин пропустили свій випускний в академії. Лейтенантські погони за них отримували їхні батьки з рук командувача військово-морських сил Ігоря Воронченка. Адмірал нагадав, що одеські курсанти під час атаки росіян саме проходили стажування на катерах і пообіцяв, що після повернення додому вже лейтенантами вони обов'язково стануть командирами таких суден. Владислав Костишин і Богдан Головаш, вони були на військовому стажуванні для того, щоб після проходження стажування, після випуску, прийняти ці катера. Так, ми чекали цього свята, планували його трішечки по-іншому зустрічати, але вся родина тут, Богдан, на жаль, там, але він знає, що в нього сьогодні випускний. Надіємося, що скоро цей страшний сон закінчиться, дитина буде з нами рядом і буде в Україні, і буде служити далі своїй Україні.